Папа Лев XIII в одній своїй енциклі каже: в суспільстві є три хвороби. Перша хвороба – це те, що люди тікають від скромного, побожного, родинного життя. Друга хвороба – це є та, що людина в сьогоднішньому суспільстві не бажає ані крихти потерпіти. Вона не вміє перенести терпіння. І третя хвороба людства – це те, що воно щораз більше і більше забуває про свою надприродну ціль, для якої Господь Бог її сотворив. Вона не пам'ятає про небо, про вічність і не дбає про ту щасливу вічність для себе. І далі каже, що тим великим ліком Бог, знаючи, що такі хвороби людства буде, Бог через Марію подає той великий лік, а саме святу вервицю. Через святу вервицю Мати Божа лікує тих три найбільші хвороби. Чому? Тому що в тих таїнствах вервиці людина розважає на перше в радісних таїнствах, яка велика цінність родинного сімейного життя, скромного навіть, непоказного, яке не маємо сказати слави, але нехай буденна сірість. Але в тій буденній сірості це є святість. І як ми співали в тій пісні, погляньмо на образ святої сім'ї, там святість, покора і молитва. І якраз та перша частина славних радісних таїнств вервиці, вона вчить нас, як ми маємо мати чесноту родинного життя, як ми маємо навіть наслідувати пресвяту родину у своєму житті. Пресвята родина була незнана, погорджена, найбідніша, мала купу терпінь. Але вони були найщасливіші. Їм те щастя в серці було. В них була любов, слава, взаємопорозуміння. Вони мали один від одного підтримку, Йосип від Марії. Бо Марія не казала: а Йосип, де ти такий, де ти мене завів, що я не в таких стані маю народжувати дитину, що ти де ти, ми маємо тікати, не знати де, і тобі приснилося, і так далі. Одночасно Йосип був совісним тим батьком, який дбав, опікувався про святе сімейство. І це для нас є наука, як ми маємо плекати ті чесноти пресвятої родини у своєму житті. Другим лікарством – це є страсні таїнства на другу хворобу, де людина розважає терпіння Ісуса Христа, де вона вчиться, як Христос надзвичайно терпів, як ми хоч дрібку маємо терпіти. Хоч дрібку маємо терпіти, подивіться. Всі так часто говорять: а то несправедливо зі мною поступили, а там щось мені не додали, я зробила, а мені не приписали того, що належалося, мені не дали похвали. А Христос, коли його коронували, бичували і несправедливо засуджували, що він говорив на своє оправдання? Майже нічого. Майже нічого, тільки до Пилата пару слів. Мовчки переніс. А нам так навіть не то, що болячка на тілі, але якесь прикре слово, маленьке, жорстке, воно нас жалить. І ти, людина, вже зриваєшся, і хтось там, неможливо, сваркає гнів. Тож розважаємо ті страсні таїнства вервиці і вчимося, як в дійсності поступати за прикладом Христа. І навіть на ті дрібні, не раз такі словесні погорди, чи навіть на так, хто має, можливо, щось більше навіть, яке інше терпіння, що ми відважно, не нарікаючись,
а з піданням Божої волі могли це переносити. І третім ліком – це те, що ми розважаємо славні таїнства, як ми одночасно маємо цінувати, наше серце часто піднімати до неба. У нас храм посвячений Вознесінню Господньому. Що ми одночасно, навіть подвійно маємо свою думку підносити. А як там в небі є? Що я там для неба подбаю? Що я для неба там вишлю? Моя радість буде в небі? То тяжко деколи нам це зрозуміти. Але тим не менше ми маємо старатися. Ми на тій землі стараємося, щоб у нас була хата. У нас в тій хаті було дуже добре. Може, європобілка, гарний палац, щоб ми могли відпочити, якісь прийти з роботи. Це нормально є. Але ми щораз стараємося краще зробити, щоб дійсно воно раділо, ми мали відпочинок. Добра людина, нічого не кажу. Але яку ти кімнату зробиш в небі? Може, в тебе там буде маленька така коробочка? Як деколи на дачах, наприклад, метр на метр збили з дошок, і ти будеш сидіти там. Ну хіба ж ти тут на землі, людина, ти живеш короткий час. А там будуть мільярди років. Хіба не треба трохи висати в той небесний банк? Хіба не треба там збудувати собі палац? Треба! Тож найкраще, що людина може використати тим у своєму житті, це через відмовляння святої вервиці. Бо як каже в людину, що ти любиш? Де твій скарб є, там буде і твоє серце. Людина може любити оглядати телевізор, дивитися всякі фільми, інтернет. Людина любить, можливо, випити. Людина може любити гарно поговорити в товаристві. Любить піти на природу, десь відпочити. Але наскільки міра твоєї любові є до твоєї молитви? А чесно сказати, за той період часу, можна сказати, свого священства і заохочення до стої вервиці, ти розумієш, що Мати Божа дала лакмусовий папірець. І через той лакмусовий папірець, ту вервицю, як людина відноситься до неї, можна побачити, чи людина на першому місці має молитву, чи має щось інше. Чи вона любить молитву, і вона з любові це чинить? Подивимося, наприклад, такі випадки в житті. Я заохочую не просто до вервиці, а я заохочую вас до повної вервиці. Навчасно ми згадували навіть Помпейської дев'ятниці, щоб людина мала ту повну вервицю. І це дається, каже, ай, то так є. Але через це людину ти поставиш на перше місце ту молитву. А як молитву ми часто проводимо? Після всього дня, навіть добре, вервиця були, казали, добре, місяць жовтень, добре, давайте вечором. А, вже всі поробили, 11 година, ми збираємося, позіхаємо, бо треба помолитися, може, вже спільно, ми змучені, на ліжку сперлися, вже напівсонні, ай, коли там та вервиця вже кінчиться, і то виходить так, на тобі, Боже, що мені не гоже. А чесно сказати, а подивіться, а яка є ще якість вашої молитви в тому випадку? Можемо зробити таке маленьке порівняння. Вервиться нехай частинка, 50 Богородиці Діво. І кажуть до святі, що це є такі духовні троянди. Троянда має приблизно там 30 пелюсток, як яка. І подібно, нехай Отче наше, Богородиці Діво, стільки слів. Одна пелюстка, одне слово. І тепер уявіть собі, якщо ви проспали молитву, то ті пелюстки зісохли, гнилі.
А якщо б кожне слово в одного Богородиця Дів уважно промовили, розважали, ваша думка не відлітала, це одна добра троянда. І тепер уявіть собі, 50 троянд ви маєте подарувати Пречистій Діві Марії. І який ті той букет троянд? Якщо половину вервиці проспали, або напів, ну то половина тих троянд буде зісохла. Ще якась там частинка такі наполовину, і ви даруєте. Уявіть собі, особливо чоловіки, ви коли здарувалися чи даруєте своїм дружинам на іменини, у родини квіти. І принаймні, хто нехай, якщо старший, то нехай згадає свою молодість, як дарував. І ви даруєте в той такий великий день 50 прекрасних троянд маєте. Але ось дивіться, ви приходите під до хати, і ви даруєте половину з того букета ті зісохлі троянди. Половина зісохлих троянд. Та би жінка взяла би той віник, та би вас би добре випрала, сказала, йди звідси. Найкращий презент ти мені зробив, що буду пам'ятати, певно, до кінця життя. Ну, дорогі мої, коли так тут би по-людськи сказати поступили, ну хіба не треба трохи зусилля, щоб Матері Божій добру молитву дала? І та одна вервиця вашого зусилля, вона зацінить, можливо, за 100 вервиць, що ви цілий квартал 3 місяці молилися. Пару хвилин зусилля вашого, а яка якість золота була. І це в дійсності треба нам пам'ятати. І це велика сила для нас, особливо в сьогоднішній час, коли Мати Божа дала її нам. Був такий у Львові, одна наша вірна, подала таке гарне свідчення відносно своєї родини. Так сталося, що диявол закрутив в тій родині і помало розбивав. Спочатку сварки, непорозуміння. Опісля виявилося, що чоловікові диявол підсунув коханку. І чоловік подав на розвід. Вона почала, згадала про Помпейську дев'ятницю. І вона молилася. Але який випадок? Вона домолюється Помпейську дев'ятницю, закінчує пару днів, і її розводять з чоловіком. Розвели. І не що казати, можна сказати, і часто в нашу сторону скаже, полетить камінчик, каже, а отець казав, буде все. А тут там нема нічого гіршого. І що сталося? І каже та жінка, каже, але хоч те сталося, якийсь внутрішній голос чула, каже, молися далі. Молися далі. І каже, я почала другу. Не знаю, скільки там далі молилося. Але в кінці констатує факт. Прийшов такий день, що чоловік прийшов додому, перепрошував усильно, просив почати все з нового листка забути минуле і відновити сімейне життя. Хіба не чудо духовне є? А певно, що так. Коли вже крах було, розвелося, на що я молилася? Все марно є. І не одні так скажуть. А я не бачила наслідку. А що до такого? Дорогі мої, а можливо Бог хоче, щоб у вашому серці та молитва не була просто, як вимандити ласку Божу в Бога, а щоб ви постійно її мали, щоб ви постійно любили Пречисту Діву Марію, щоб ви постійно мали ту вервицю в житті. А тоді це буде для вас не одна ласка, а одна за другою. І
Поширюючи ту дев'ятницю, я тепер розумію найбільше, в чому Мати Божа в Фатімі 6 разів з'являлася і 6 разів те саме сказала. І, можливо, хтось і нам закине, священникам, що десь так часто заохочуємо про той річ. Але тепер навпаки розумію, що коли ти не частину молишся, а повно молишся і постійно молишся, ти поставиш Бога і молитву на перше місце. Бо коли ти маєш частинку, а вечором в останню чергу, а коли ти маєш повну верницю, ти будеш добре розуміти, а де я маю помолитися? Я зранку приділю час. Я не впущу зранішню молитву тоді. Я, можливо, серед дня найду трохи час, піднешу думку до Матері Божої. І вечором в мене буде час, щоб я не заспав і так далі. І коли ми, пам'ятаючи про Пречисту Діву Марію, так часто підносимо думку до Матері Божої, то в 1000 раз більше вони про нас будуть пам'ятати. Вони нас будуть берегти від всякого гріха, від всякого нещастя, біди, будуть благословляти в праці. І це розумієш якраз тепер. Не одна жінка, навіть така в апостольській молитві, одна каже, та я була в апостольській молитві, та я молилася вербицю. Аж тільки тепер, що я почала повну вербицю, я тепер молитва в мене стала на перше місце. І це треба так зробити. І не один скаже, хто буде так молитися, ой, мені соромно казати погані слова, бо я тут думаю часто про розважаю таємниці вервиці, мені не личить такі слова говорити. Не один ще інше викорінений, і Бог дасть ласку стримання в тому випадку. І так важливо, щоб ми десь не устану, навіть з того прикладу, так не за одним випросилося, але треба було тої постійності, витривалості, щоб ти, людина, могла б мати. До кінця ту ласку Матері Божої. Інший випадок теж про родину. Такий склас був недалеко, на нашій парафії. Одна парафіянка розказує його. Він тривав досить довго, можливо, десь 2 роки карантинний час йшов. І мала подружку. Тої подружки, чоловік за кордоном, і приїжджає десь 1-2 на рік. І як то є, коли такі рідкі зустрічі чоловіка і жінки, мало-помалу воно черв'ячок їсть відносини. Жінка привикла, без чоловіка собі уладнала своє життя. Каже, ну я так хочу, то як я хочу. Чого ти мені тут мішаєш? Чоловік каже, ну я хочу так. І вони вже відвикли. І починалася сварка. Вони не казала собі, каже, а коли він поїде вже на кінець назад, до нас із обідки, я буду мати спокій. Отак воно починалося. А тут лукавий не спав. Ще підсунув жінці якогось мужа, з яким вона не сварилася, не все було гарно, розмова. А тут я з чоловіком тільки бачу, це тільки знову зразу сварка. І тут все добре було, здається. І так лукавий крутив. Кінцем випадку, хоч вона розуміла, хоч вона, можливо, десь навіть на реколекції була і так далі, свідома була, що це є шлюб, що це не можна. Вона вигнала чоловіка. І що ти зробиш? Так лукавий може засліпити розум. І тій подружці стало жаль свою приятельку. І каже, я взяла за неї помпейську дев'ятницю. Вона мене не слухала, як так, щоб відносно того. І я просила, Мати Божа, покеруй. Мені жаль її. Жаль, що так сталося в її житті. Наверни її. З'єднай ту сім'ю. Молилася, не знаю, раз чи декілька. Але
Кажу, то тривав трохи десь довший час, десь, може, півтора-два року. І ось в кінцевому випадку чоловік якось хотів попросити про зустріч з дружиною. Якось наладилася та мова, помирилися. Помирилися, відновили спільний спосіб життя. І після, через деякий час, вона запросила їх до себе на якесь свято. І каже, дивиться на них. Каже, та одне до одного тулиться, як молодята, якби нічого не сталося. А казала, не люблю більше чоловіка. А тут і любов появилася. І все, і щастя. Що треба було? Треба було просто взяти верну цю до рук. І того лукавого прогнати. Всього-навсього. І, дорогі мої, це не тільки от ті одиничні випадки, які можемо, знаєте, з багатьох розказати, але й багато більшого. Дорогі мої, заохочу вас щиросердечно, молодих і старших. Ви не тільки жінок, але ви чоловіки. Ви як приклад сім'ї давайте своїм дітям, онукам. Ви будете, дійсно, Бог благословить вам вашій праці. Захоронить від всякого нещастя, біди. Ви одночасно заохочує молодь, діти так само. Ви деколи ви сидите годинами в інтернеті, в соцмережах, і воно вам не дасть, може сказати, нічого як такого. Дехто має, вибирає свій стан, куди йти, де навчатися, де роботу знайти. А хто розглядає, а з ким провести своє життя має майбутнє. Це немаловажна річ, дорогі мої, дорога молоде. То треба просити за доброго чоловіка, доброго дівчину. То подивіться, скільки раз направо, наліво є, рік-два пожили, все, кінець, я не можна жити. А шлюб брали, і що потім? Ні назад, ні вперед. То є так важливо, що не я шукаю собі. Хай Мати Божа покорує так, щоб ми вибрали того, що потрібно. Беріть за себе, за майбутнє своє. Не тільки один раз, але постійно. А можливо, що і хто інший має потребу. Хай дійсності Мати Божа оберігає нас, але не будьмо ми від себе ліниві, що ми не вміли попросити. Мати Божа навчила нас і дала спосіб, як ви просите, надзвичайні ласки. Тому будьмо свідомі і користаймо в той такий тяжкий час для взагалі для християнської родини і для цілого нашого народу, суспільства, для цілого світу. Мати Божа хотіла дати той середник захорони в сьогоднішній час. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!